Так, привіт. Цельку ми віддали. Заїхав до нас МЛ-166 з 651 мотором. Чоловік жалується на свист турбіни. Будемо розбирати, добиратися до турбінки і дивитися, що у нас там буде. Попутно буду знімати і показувати. Так, дивимося далі. Подрозібрали машинку. Так, хто буде знімати фільтр воздушний, так, знімайте патрубок фільтра вентиляції перед витяжкою фільтра воздушного. Тому що, коли фільтр дергають без зняття от цього патрубка, рветься от ця термічка, і тоді от воно не дуже там красиво. Так, і що ми подивились, понаходили. Турбіна, оце у нас вентиляція, люфтик невеличкий там є. І що ми знайшли? Знайшли ми свисточок. А тут у нас шпилечка или открутилась, или лопнула. Сейчас будем доставать коллектор без снятия турбины. Потому що, щоб долізти до нижніх шпильок коллектора, надо снимать турбинку. Мы сейчас попробуем оторвать его так. Сняли коллектор. По коллектору у нас такого нічого не видно. Видно по 4-му циліндру сразу. А от якщо подивимося по прокладці, то прокладка у нас вот стекло и вот хорошо перділо. І ще по шпильке видно. То есть откуда у нас появлявся свисток. Все. Колектор ми витягнули, трошки окультуримо. І будемо збирати все назад. Поставимо нові шпилечки, болтики, прокладочки, де чотенько, красивенько. Собрали ми колектор обратно. Пособирали нові шпилечки, нові гаєчки, прокладочки. Все новеньке, свіженьке, красивеньке. Отак от у нас. Тут, де була грязь, чуть-чуть окультурили. Будемо збирати і запускати. Дособрали машину. Такий от у нас результат. Як завжди, делаем красоту. Делаем первый старт. Аккумулятор, конечно, сівший. Но моторчик отличный. Ставим лайки, подписываемся, будем снимать, что мы будем делать дальше. Всем хорошего настроения.